Утриматися від купання в Дніпрі. Спеціалісти Держпродспоживслужби рекомендують містянам тимчасово відмовитися від відпочинку біля води. Аргументують це забрудненістю та наявністю кишкової палички. Та чи прислухаються до порад фахівців жителі та гості міста? Дивіться у сюжеті Юлії Дзюбло. Кожного року розпал купального сезону зеленіє Дніпро. Але це півбіди, адже вода у річці забруднена, що й підійти страшно. Свої враження містяни викладають у соцмережі. У питанні купатися чи не купатися люди розділилися на два табори. Одні за старох не бояться, відпочивають на березі Дніпра, не зважаючи на погану якість води. Купалися, да. І подобається якість води? Якість води дуже погана, Дніпро дуже зелений, мені не подобається. Є й такі, що дослухалися до порад фахівців. Купалися. І розкажіть, як водичка, чиста чи ні? Ну, водичка чиста, не кругом, а грязновато. Трошки запасені таким купалися. Зрозуміло. Зараз говорять про те, що купатися, ну, державні санітарні служби забороняють купатися. Угу. Зважаєте на заборону? Да. Ні, не купую. Да, після того, як я в соцмережах прочитала, що заборонили, то ні. Інші вважають, у Дніпрі купатися взагалі не варто. Зазвичай вода у річці брудна. Тільки не в Дніпрі. А чому? Там вода зелена, мабуть, чи ні? Світяж, мабуть. Ну так, зараз. Там грязна вода. Так, кажуть про те, що купатися поки не можна, а де покупалися? Де чиста вода? В морі. Я так думаю, що там грязна вода. А чому ви так думаєте? Я не знаю. Ну, пишуть ж скрізь і по телебаченню, і ну, скрізь говорять, що вода не дуже чиста. Хоча на тій стороні, там, де Килина гора, там говорять, вода чиста. Думка пана Сергія наближена до істини. У Держпродспоживслужбі кажуть, почали досліджувати річкову воду з настанням спеки. Результати отримали 23 червня, і вони не оптимістичні. Перші результати лабораторних досліджень, які нам надала Державна регіональна лабораторія Держпродспоживслужби, засвідчила наявність у воді показників мікробіологічного забруднення і забруднення, які свідчили про наявність органічних речовин. Тобто підвищений був показник хімічного споживання кисню і, відповідно, органолептичні показники. Це означає, що відпочивальник, ловлячи дніпровську хвилю, ризикує підхопити інфекцію. Поки діє обмеження на водний відпочинок, фахівці слідкують за ситуацією із якістю води. Моніторимо воду постійно. Останні дослідження, останні проби ми відбирали тиждень назад. Результати ось буквально вже гарячі вчора отримані. Що хочеться сказати, що мікробіологічні показники у нас покращились на сьогодні. Ну, за останніми результатами не реєструється перевищення показників, які засвідчують мікробіологічну якість води річкової. Проте показник хімічного споживання кисню, який характеризує збільшену наявність органічних речовин в воді, звичайно, він трошки перевищений на трьох комунальних пляжах. Тож купатися чи не купатися у Дніпрі – вибір кожного. Та в разі отримання інфекційного чи неінфекційного захворювання, відповідальність за це нестиме відпочивальник. Адже всім нам відома істина – порятунок потопельника – це справа самого ж потопельника. Вікторія Чорнобривець, Юлія Дзюбло, Нінель Власенко, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».